На Шрі-Ланці через сув ґрунту на домівки обвалилося сміттєзвалище. Загинуло 16 людей, серед них четверо дітлахів, 12 осіб поранено. Загалом під купою непотребу в столиці опинилося близько півсотні будинків. Багато з них знищено вщент, навіть стіни не встояли. Рятувальники досі працюють на місці, намагаються розчистити будівлі за допомогою екскаваторів і тракторів. Хоча є рішення суду не використовувати це звалище, вони все одно зводять сюди сміття.